Наші вітання. Це головний день на телеканалі ТІВ8+. Продовжуємо працювати в прямому етері і далі будемо говорити про COVID-19. Адже за минулу добу в Україні зафіксували 23 378 нових випадків захворювання на ковід. Проте пам'ятаємо, що ця статистика за вихідні, коли вона фіксується значно нижча, а от минулого тижня позначки навіть пересягнули вже 40 тисяч хворих за день. Яка ситуація у громадах Хмельниччини? Про це зараз будемо говорити із нашим гостем. З нами на відеозв'язку Славутський міський голова Василь Сидор. Пане Василю, доброго дня. Доброго дня всім. Добрий день. Отже, якщо говорити про COVID-19, то паралельно з цим ми згадуємо слово омікрон, особливо за останній місяць. Це слово стало просто тільки і синонімом захворюваності на ковід. І як Комаровський озвучив невдішний прогноз, що омікрон прийде у кожне носогорло. Своєю думкою про це він поділився в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону. Комаровський розповів, що навіть щеплені, двома щепленнями люди можуть заразитися коронавірусом. І за словами лікаря, медицина допомагає частково нейтралізувати вірус, щоб той не зміг вбити людину. Але повного захисту від коронавірусу вакцина дати не може. Він також вказав, що через стрімке поширення штаму омікрон кількість хворих буде тільки зростати. І, на думку Комаровського, ситуація з коронавірусом насправді вже набагато гірше, ніж показує статистика. Лікар вважає, що якби в Україні робилося більше безкоштовних тестів, то статистика за кількістю заражених була б вищою. Також він сказав, що омікрон вже стає таким же самим заразним, як і кір. І насправді, ось якщо говорити про захворюваність, ми щодня говоримо про те, що Хмельниччина стоїть на порозі червоної зони, і, зокрема, завчора було більше 1700 на всій Хмельниччині хворих на COVID-19. Пане Василю, яка ситуація зараз у вашій територіальній громаді? На превеликий жаль, кількість хворих збільшується, суттєво збільшується, але наразі ще не критична ситуація. Ми маємо 69 хворих і 18 з підозрою. Вакцинуємо людей, дефіцитів з вакцинацією нема. Зараз проводимо досить активну роботу по вакцинації людей 60+. Ну, практично максимально провакцинували тих людей, які знаходяться на обслуговуванні в центрі соціальних служб. Зараз відпрацьовуємо з управління праці тих людей, які соціально не захищені. Використовуємо ЦНАП, мобільні бригади. В цьому плані працює. Що потрібно відмітити, будемо говорити, ну не то, що позитивно, але, по крайній мірі, ситуація чуть-чуть краща, ніж була попередній період, це то, що люди не так сильно хворіють і не така смертність, як була. Кисень є, потреба кисню менше, ніж була попередніх хворих. Дуже багато хворіє діток на РВІ. То, що стосується провірати всіх, не провірати, я хочу наступне сказати, що всі люди, які почувають себе некомфортно, бо ті люди, в яких температура, ми реагуємо, і ні одній людині не відмовлено в стаціонарному лікуванні. Тому ті люди, які сьогодні більш-менш себе комфортно почувають, які контактували, вони мають можливість перебувати вдома. Я також прийшов на третю вакцину, для того, щоб отримати третю вакцину. Мене перевірили, сказали, все добре, але давай візьмемо пробу. Взяли пробу, сказали, що є код. Посадь вдома. Я посадив вдома, слава Богу, значить, ну, пройде період часу, піду робити третю вакцину разом з сім'єю. Тому медична допомога надається на першинному рівні, на вторинному рівні. Медикаменти є, і ми сьогодні ще раз звертаємося до людей. Вже такого переконання великого не потрібно, потрібно вакцинуватися. Наразі в понеділок ситуація складніша, ніж в інші дні, бо в четвер і в середу такого напливу не було. Тому ми зараз вимушені до обіду надавати послуги людям, які приходять і потребують допомоги. А після 13-ї години вже запрошуємо, вакцинуємо людей, які виявили бажання вакцинуватися. Скільки вакциновано зараз у вас людей в громаді? 15454 людини. А у відсотковому співвідношенні? Скільки так? Скільки тоді? Це більше 55%. Ну, так. Якщо реально взяти ті, що, знаєте, ми беремо по статистиці, якщо реально взяти, що проживають, то це більше 60%.
Більше 60, ну фактично така цифра і в Хмельницькому зберігається, так станом на минулий тиждень, так точно. Якщо говорити зараз про ліжко-місця у лікарнях, ви говорили, більше 60 хворих зараз є. Скільки загалом ліжко-місць у ваших лікарнях, скільки ще можете прийняти пацієнтів? 120 ліжок у нас під киснем, зараз отримали доручення ще розгорнути 30 ліжок, до 150 ліжок ми готові прийняти, але дивіться, ми можемо розмістити і 250. Але потребно сьогодні в кисню такої великої немає, як були попередні хвори, попередній період часу. От, тому ми можемо цю допомогу надавати всім, хто потребує. От, але ну, я б не сказав би, що критична ситуація, ну дуже складна ситуація, дійсно. Ну, працюємо, реагуємо. На даний етап ну, і не паніки, і ніякої такої, знаєте, якихось таких викликів непередбачених нема. Що потрібно як позитив? Так, ми запустили кисневу станцію, це як позитив. Вже нема тих викликів величезних, які були критичні ситуації, де ночами не ночували. Наразі киснева станція працює, забезпечує значить, якісним киснем два відділення. Ну, чекаємо десь до березня місяця. Ще одну кисневу станцію, і таким чином ми зможемо спокійно надавати послуги всім, хто потребує цього. Тому ну, переживати за щось не потрібно, все є для того, щоб ми послуги надавали. Цих об'ємів кисневої станції, скільки кисню вони виробляють, аби забезпечити лише лікарню у Славуті? Чи, до прикладу, якщо запрацює ще одна киснева станція, можна буде допомагати іншим лікувальним закладам? Ну, ми говорили на цю тему, це, ну, в свій час це був би вандалізм або, навірно, знущання, бо коли, чуєте, один балон там більше 330 гривень коштує кисню, ну, зрозуміло, що це зловживання. Ну, для цього є інші інституції, вони бачать в державі, як то наживається, коли людям проблеми, болі і тому подібне. Але ми навіть так само і наразі маємо по медицині, ми поставили кисневу станцію, чуєте, 50-60 кВт, зараз платимо більше 4 гривень за 4,5 гривні за електроенергію. Це теж виходить до 300 тисяч в місяць за роботу кисневої станції. Тому якщо не ті грабують, то ці грабують. Якщо не ті дерли шкуру, то все одно другі деруть, тому що лікарня сьогодні платить 4,5 гривні за електроенергію. Це не там не 2 і не 1,5. Це теж, якщо ще одну станцію введемо, це буде біля 700-600 тисяч гривень тільки в місяць за електроенергію платежі. Це лягає на бюджет нас, це лягає на бюджет громади. Це теж не так просто. Але рахуючи життя, здоров'я людини, врахуючи ту допомогу, яку надавати, ну, в даному випадку це як наслідок ми говоримо, але це теж досить несправедливо і це також на цьому наживаються, і я думаю, це просто питання часу, коли треба відповідати. Що є негативного, що також треба відмітити, ви знаєте, що зарплату всі задекларували про виплату заробітну плату, значить мінімально, да, нарахували мінімальну зарплату. Наразі на сьогоднішній день ще немає пакетів і немає за січень місяць проплати за пакетів, ми не можемо вести дебіт з кредитом, але є постанова Кабінету міністрів номер 206, значить, де написано, рекомендувати місцевим радам в разі потреби додатково понад обсяги субвенції планувати та здійснити з місцевих бюджетів плату податків, визначений пунктом 3. Ну, п'ять черговий сюрприз, у нас коштів нема, орган місцевого самоврядування, хай громада компенсує те, що декларувала держава. От такі системи і живемо, отак ми і існуємо. З одної сторони, потребність величезна надавати послуги, придбати обладнання і все остальне. З іншої сторони, комунальні платежі, які виросли в 2-2,5 рази, електроенергія в 2,5 рази. Ну, то нате вам ще подарок, щоб вам було красиве життя, ще й заробітну плату закривайте, ну, тому що ми задекларували от ціну. Тому не просто нам приходиться для людей, але я це озвучую для того, щоб теж розуміли, в яких умовах знаходиться орган місцевого самоврядування, і не так просто це дається. Це дається за рахунок того, що ми вимушені зменшити всі статті, що ми вимушені бюджет розвести до нуля, але цю позицію закривати. Добре усвідомлюємо відповідальність перед людьми. Ну, хтось дозволяє собі викладати мільярди на щось. Ми не можемо, вимушені закривати першу позицію. Чи є в громаді кошти?
Пане Василь, чи є в громаді кошти, аби робити виплати заробітної плати лікарям? На превеликий жаль, ми маємо за 15 років, я міський голова, я перший раз приймаю бюджет з дефіцитом по захищених статтях. Мінімум 6 мільйонів, у нас недофінансування, це по енерговитратам. Ну, мільйон по зарплаті, ну, будемо там думати, як економити, а от 6 мільйонів по енерговитратам, це ми вимушені прийняти, тому що доходів нема. Це при тому, що ми не змогли нічого виділяти на бюджет розвитку і на інші позиції. Тому немає громади коштів, щоб закривати державні зобов'язання. Ну ось, до речі, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що лікарі вже отримують підвищену зарплату, яку і було обіцяно, отримуватимуть не менше 20 тисяч гривень лікарі, а середній медичний персонал не менше 13,5 тисяч гривень. І за його словами, гроші вже направлені у 1969 закладів первинної медичної служби. І вже найближчими днями виплати надійдуть на рахунки медиків. І нагадаємо, що Кабмін підвищив мінімальну заробітну плату з 1 січня цього року. Тобто тим часом влада вже звітує про те, що медики отримали свої кошти. Насправді, чи можливо це ще пов'язано з тим, що, як заявив пан Шмигаль, то ще кілька днів потрібно зачекати, допоки кошти надійдуть. Чи ви очікуєте ці кошти, чи насправді вже відзвітували і сказали, що варто платити з власної кишені, з кишені територіальної громади? Слухайте, яка реальна картина, яка реальна ситуація. То, що стосується первинної медичної допомоги, їм підняли на 23,5%. Вони вимушені були в більшості перевести людей, які особливо в сільській місцевості, то на 0,25, то на 0,5, то на 0,7 людей. Виплатили з тієї суми, яка перехідна з попереднього року. От, ну, там по первинній, по первинній допомозі трошки допомогли. Але це ж іде подальше, вимушують проводити оптимізацію, вимушені проводити обмеження споживання. Крім того, по нероносі, як це все лягає на міський бюджет і тому подібне. Декларація хороша, але механізм проплати, ви розумієте, який. Далі, первична допомога. Я доповідаю, сьогодні 7 число, 7 лютого. Нас, згідно закону, виплату повинні були в січні провести до 10-го і 25-го виплат зарплату. Виплатили за рахунок теж перехідних коштів, які залишилися з 20-го року. Але використали їх не на покращення бази, не на придбання обладнання, не на те, щоб навіть по якійсь, чуєте, інклюзії щось зробити. А вимушені були виплачувати кошти за січень місяць своїх оборотних коштів. І наразі чекають, а що ж, який подарунок буде по деклараціях на 22-й рік? Ну нема, наразі немає коштів за 22-й рік, за січень місяць. Я розумію кількість там цих суб'єктів чи неприбуткових підприємств. Не потрібно, ну, то, що підприємства за рахунок своїх коштів частково виплатили, це не заслуга уряду. То, що зараз ви щось шукаєте, оптимізуєте, скорочуєте, ну, це ж не вихід ситуації. Якщо ми ставимо задачу надання послуг людям, то давайте будемо ставити задачу, що ми зобов'язані надавати послуг людям. Якщо ми говоримо, що в нас є 100 гривень, і давайте цих 100 гривень розділимо на 100 людей, і виплатимо їм тут по 20 тисяч, ну то, шановні друзі, ну напевно, то складно говорити. Тому я буду об'єктивно розмовляти тільки тоді, коли я побачу писані декларації, ми побачимо формулу нарахування, ми побачимо суму виплачених коштів, яких потрібно, і тоді будемо бачити. Тому що вони написали в постанові, але чуєте, зразу обмежили, що не можна нічого на капітальне, не можна на комунальне, не можна інші витрати, не можна, беріть на зарплату. А що, одною зарплатою люди живуть? Що медикаментів не треба, обладнання не треба. Може, люди можуть надавати сьогодні послуги без кисню, якого треба придбати. Ну, воно все ж лягає. Без системи захисту лікарям і людям, що треба придбати. Це ж теж все лягає на підприємство. У мене оптимізму немає, тому що закривали добре, але хотів би бачити фінансове підтримання. І тому ми ще раз говоримо. Оця формування цієї системи, вона тупікова, вона рано чи пізно прийде до розвалу. Основне, ми бачимо все. Треба готувати страхову медицину, треба робити світовий підхід і формувати медицину так, як це проводиться в світі. І тоді не буде тих спекуляцій, які наразі є і проходять.
Яка у вас ситуація ще, пане Василю, з медперсоналом? І первинної ланки, і вторинної, враховуючи те, що зараз заробітні плати піднімаються, чи достатньо лікарів, медсестер і так далі, тому що зараз і багато дуже хворіють медиків, навіть вакцинованих хворіють вже далеко не вперше і навіть не вдруге на COVID-19. Як у вас ситуація? 7 чоловік нас, 7 працівників первички і 4 працівника вторинного рівня. Але це не мішає надавати якісні послуги. У нас є взаємозаміняємось. У нас керівництво, значить, первичної медичної допомоги, ну, досить оперативно на це реагує. І навіть якщо сімейного лікаря немає, є взаємозаміняємось, і люди це не відчувають. Є питання по освіті. Дійсно, по освіті кількість хворих діток збільшилося, і працівників збільшилося. От, але дивіться, навіть людина, якщо на самоізоляції форить, то вона може, чи вчитель, проводити дистанційне навчання, і вона проводить дистанційне навчання, і ГРВ досить багато, велика кількість діток. Тому ми приймаємо рішення, сьогодні провели консультації, і більше всього ще на неділю ми продовжимо дистанційне навчання, для того, щоб ГРВ зменшити, для того, щоб ковідних людей... Бо якщо ми зараз навіть і розпочнемо, то ми його не зможемо, бо 30% людей немає, десь 10% вчителів. Ми не зможемо. А дистанційна форма навчання нам дозволяє проводити таке навчання, використовуючи навіть ті люди, які сьогодні на самоізоляції, вони можуть цю роботу виконувати. Ну, це вже ми балансовуємо плюси, мінуси і говоримо, що в даному випадку, значить, ну, це, мабуть, краща ситуація, чим стаціонарно навчати. Так, тому... ну і до слова про вакцинованих школярів теж хочеться поговорити. Чи багато їх? Кабмін дозволив вакцинуватися дітям від 12 років, якщо я не помиляюся. Чи багато вакцинувалося школярів, зокрема? А вже навіть від 14 років вони зможуть отримати є підтримку 1000 гривень за вакцинацію. Ну, знаєте, ці 1000 гривень ми говорили, дали б на медицину, дали б, ну, от, покращили б базу медичну. Це було б правильно, тому що підтримувати там клуби – це хорошо. Здорові люди тоді будуть ходити. Ну, ладно, це така справа. Щодо 14-12 років, початок є, але зараз дуже мало вакцинується, тому що всі на дистанційному навчанні. Зараз ковід, ми в такій ситуації знаходимося, тому ми не відмовляємо нікому, але просимо, що, будь ласка, давайте вже ми розпочнемо цю акцію, коли перейдемо або в зелену зону, або розпочнемо навчальний період. Ми відпрацювали це питання, ми будемо працювати мобільні бригади, ми зможемо працювати все в закладах навчальних і так далі. Але, ну, дозвіл є, це дуже добре, але говорити, що якесь поломчество – ні. Зараз ми акцентуємо увагу на вакцинування 60+. Це наша головна задача. Проводив таку нараду міністр, він дав відповідні доручення, ми в цьому плані солідарні з ним, і тому ми вважаємо, що зараз в першу чергу треба це доручення виконати. Яка ситуація із наявністю вакцин, пане Василю? Тому що час від часу були перебої із коронаваком у Хмельницькому, зокрема, як у вас? І Pfizer-ом в тому числі, так. Так, ну, це невеличкий там період часу був. Це не критично. Наразі, згідно інформації, яку ми маємо, перебоїв нема, вакцинація подається безперебойно, і тому люди мають можливість без будь-яких обмежень отримати вакцинацію ту, яку їм або рекомендує сімейний лікар, або вони самі прийняли рішення. Нема в цьому плані дефіциту. Ну і про бустерну дозу теж хочеться поговорити. Чи багато у вашій громаді скористалися цією можливістю поставити собі бустерну дозу вакцини? 303 славучани отримали цю третю вакцину. Наразі процедура відпрацьована, я вам озвучував. Ми просимо, що людей підходить вже після обіду. І також в цьому плані працюємо. Тому тут теж нема. Тут є бажання, будь ласка, значить, приходьте, ніяких обмежень, ніяких там затримок в цьому плані немає. Якщо говорити ще про лікування коронавірусу, то в Україну прибула партія таблеток Полнопіравір, вони мають назву, тобто вони на перших стадіях виявлення захворювання на ковід, якщо їх приймати, то лікарі говорять про те, що ковід пройде значно легше. Чи у вас теж є такі методи лікування в наявності в громаді і чи ними користуються?
Ну, дійсно, це рекомендація, є протоколи, це в основному ті люди, які мають побочні захворювання і пожилі люди. Тому ця процедура, вона приємлема не регіонального, а в масштабах України. Це правильно, ми це вітаємо. Ну, тому що не можна, значить, там кожному медику чи кожному закладу по-своєму лікувати. От ми є не виключенням в цьому плані, тому ми надіємося, що ця методика буде приємлема і для наших славучан. Наразі я не маю інформації, чи ми ще поки отримали, чи є в нас. Але то, що задекларовано на рівні держави, ми надіємося, що і в даному випадку і наші люди зможуть приміняти ці таблетки, це лікарство. Ну що ж, дякуємо вам. Нагадаю, Василь Сидор, Славутський міський голова, був з нами на відеозв'язку. Говорили про ситуацію з COVID-19 у територіальних громадах, зокрема у Славутській територіальній громаді. Дякуємо, що доєднались до нашого ЕТР. Дякую. Дякуємо.